У Дніпрі готують виборчі дільниці до другого туру мерських виборів. Одна з дільниць – терцентр соціального обслуговування в Чечелівському районі. Вона відкриє свої двері вранці у 8-й, 22 листопада. Кабінки поставлені, скриньки зібрані і також є на місці у нас. Сейф для зберігання документів теж стоїть. Крім того, ми у зв'язку з санітарним состоянням в країні, ми закупили маски 1300 штук, є у нас дезінфікуючі засоби. У комісії кажуть, виборці голосуватимуть з дотриманням соціальної дистанції. У приміщення не пускатимуть одночасно більше 7 людей. Сподіваються, другий тур пройде легше. Другий тур значительно легше, ніж перший тур, тому що во другому турі всього буде один бюлетень. Тому голосування пройде значительно швидше і легше, ніж в першому турі. Бояться, що багато часу ви потратите на вибори, не стоїть. Ще одна виборча дільниця в індустріально-педагогічному технікумі. Тут же є дезінфектори, рукавички та маски. Виборцям проводитимуть температурний скринінг. Для тих, у кого температура, передбачені окремі кабінки. Кожному виборцю пропонується поміряти температуру. Если человек себя не очень хорошо чувствует или у него есть температура, ему предлагается пройти в отдельную кабинку для голосования. Эта кабинка после каждого виборця, який себе не дуже важно чувствує, або у якого є температура, обрабатується одразу. На дільниці організували і два входи, аби виборці не утворювали натовпу. Крім того, кожні дві години планують дезінфікувати поверхні. Цієї неділі у Дніпрі працюватиме 425 виборчих дільниць. Найбільше їх – 318 у школах та закладах культури. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».